Це будинок номер 234 на проспекті Соборному. На фасаді третього під'їзду видно місце пошкодження. Тут, за словами жительки 36-ї квартири цього під'їзду, Владислави Макушиної, була велика тріщина. Зокрема, у її квартирі понад 10 сантиметрів. Це і є температурний шов, який руйнує дім на дві частини. У нього можна було подивитися і побачити вулицю. Нині тут є невеликі тріщини. На другому поверсі її квартири в одній із кімнат тріщина на підлозі та одній зі стін. Тут не видно. Ось, із опорної стіни починає змішуватися плита. На сходовому майданчику верхніх поверхів найбільше видно, як між сходами та стіною утворилися щілини, каже жителька третього під'їзду 34-ї квартири Валентина Лідовська. За її словами, торік, 23 липня, на водостічній магістральній трубі був порив і вода пішла під будинок. Через це його кут деформувався і утворилася тріщина у третьому під'їзді на температурному шові. Від цього зазнали ушкоджень 4 квартири – 30-та, 32-та, 34-та і 36-та. У нас плити перекриття тріснули, вони зійшли з опори, у нас стелі пошкодилися між поверхами і стіна, що у під'їзді відійшла. Руйнації сильні були. Ухвалили рішення відселити мешканців цих квартир зруйнованих. І з липня я змушена орендувати квартиру за свої гроші. Але така можливість є не у всіх. Зокрема, родина Владислави Макушиної живе у своїй аварійній квартирі. Це почалось в июлі. Це розпочалося у липні 2020-го. Ми тоді почали мандрувати із мамою до друзів та жити у них, адже у квартирі знаходиться було небезпечно, падало каміння. Але все ж таки повернулися. Із жовтня 2020-го ми живемо у нашій зруйнованій квартирі. Страшно, падає й досі каміння. Виходу у нас, на жаль, немає. Ми не можемо собі дозволити щось інше. Сергій Биткін каже, коли з їхнім будинком сталася така ситуація, комунальники зробили аварійно-відновлювальну роботу. А також, за його словами, на замовлення міського департаменту з управління житлово-комунальним господарством було підготовлено проєктно-кошторисну документацію щодо ремонту будинку. Відбувся тендер у Прозоро, щоб визначити, хто реставруватиме будинок. Переможця визначили. Це товариство з обмеженою відповідальністю АЛВС. Згідно з даними публічних закупівель, вони виконають роботи за 14 564 449 гривень. Проект зараз согласовується в ГАСК. Це організація. Ще проект погоджується в управлінні державного архітектурно-будівельного контролю, оскільки цей будинок – історична пам'ятка місцевого значення. Ми хочемо, щоб відновилися роботи ті і в тому темпі, як були. Повинна бути зустріч із підрядником. Я хочу, щоб ініціативна група зустрілася з керівником підрядної організації, щоб був закріплений відповідальність за цей майданчик роботи. Повинен бути відновлений контроль вірогідності руйнації будинку. Я плачу за комунальні услуги. За комунальні послуги взимку за свою зруйновану квартиру. Цьогоріч тепло здорожче, і у мене платити за тепло в орендованій квартирі і тут, і ще й за оренду. Просто немає можливості. Щодо можливості відключення опалення у квартирах будинку на проспекті Соборному 234, кореспонденти Суспільного звернулися до концерну «Міські теплові мережі». На жаль, сьогодні не вирішить цю проблему. Чому? Будинковий прилад обліку, який встановлений на цьому будинку, він враховує всю теплову енергію, яку споживає весь будинок. Та відповідно до правил, нарахування здійснюється пропорційно опалювальній площі всіх квартир. І припинити нарахування неможливо, оскільки безперебійно надається послуга опалення в даний будинок. Та технічної можливості відключити одну квартиру – це неможливо, і законодавством це не передбачено. Якщо весь будинок прийме рішення відключитися, звісно, це буде на комісії розглянуто та відключено. Також кореспонденти Суспільного 27 вересня надіслали інформаційний запит до міського департаменту з управління житлово-комунальним господарством щодо перебігу реставрації будинку номер 234 на проспекті Соборному. Чекаємо на відповідь у встановлений законом термін. Дар'я Пасічник, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.